Жодної смерті. Минулого тижня від коронавірусу не помер жоден пацієнт ковідного відділення Коломийської центральної районної лікарні. Щоправда, хворі ще є, але ситуація покращується ледь не щодня. Деталі від генерального директора медичного закладу Андрія Кошкіна. Перед Великоднем медики просили краян бути особливо обережними у свята, адже боялися, що люди втратять пильність, забудуть про маски та заборону перебувати у великих товариствах і знову допоможуть коронавірусній інфекції поширитися на нашій території. Щоправда, тепер можна з полегшенням зітхнути. Два тижні минули, і у нас все спокійно. За минулий тиждень до Коломийської ЦРЛ поступило всього 152 пацієнти, з них з коронавірусом та підозрою 14. Померло всього по стаціонару на 4 пацієнтів, від коронавірусу жодного. На сьогоднішній день у нас знаходиться 26 пацієнтів в коронавірусному відділенні, з них 5 в реанімації, дітей немає, 12 пацієнтів в ПЛР позитивних, на кисневій дотації 7. До слова, медики, які безпосередньо контактують з ковідними пацієнтами, продовжують отримувати надбавки від держави. Щоправда, не в таких значних розмірах, як було при переповненому відділенні з хворими на коронавірус, продовжує Андрій Кошкін. Ці виплати надходять вчасно, як і інші, зокрема, основна заробітна плата. Не в тих розмірах, коли була нагрузка по 200 чоловік на відділення. У нас є спеціальна комісія, яка засідає кожен місяць на те, що скільки, кому відсотків давати за роботу з коронавірусними хворими. Постанова гласить, що ми маємо доплату до 300%, і тому ви розумієте, що зараз при такій мінімальній нагрузці ми не можемо платити всім 300% доплати. Ми з 1 квітня знову ж контрактувалися з НСЗУ, тобто ми продаємо свою послугу Національній службі здоров'я, яка платить нам за це кошти. Ми законтрактувалися на 21 пакет. Це дуже багато. В області практично ніхто стільки не законтрактувався. Кошти у нас почали поступати вже з минулого тижня. Законтрактувалися непогано, на зарплату і на медикаменти небагато, але стає. Все остальне будемо заробляти. Також у Коломийській центральній районній лікарні мають встановити комп'ютерний томограф. Скористатися ним зможуть деякі пацієнти безкоштовно. Наразі роботи тривають. Щодо ситуації по КТ на приймальному відділенні, то всі будівельні роботи вже зроблені, завершені. Залишилося, чекаємо від фірми Siemens своїх працівників, які би мали цей комп'ютерний томограф установити. А потім вже будемо запускати антиядерний комітет, все так, як маємо. Взагалі ми в черзі десь до кінця цього місяця. Але ми вже звертаємося до них неодноразово, щоб якось це трохи прискорити, щоб ми могли відкрити комп'ютерний томограф до Дня медика. Зробити подарунок. Ну, як нам це вдасться, не знаємо, тому що там є черга таких по Україні томографів, наскільки мені відомо, десь в районі 160. І, звичайно, що люди не встигають. Але нас не дуже далеко відкинули на кінець травня, але ми знову ж звертаємося, щоб до нас, можливо, скорше приїхали, встановили цей комп'ютер. Тому що ми готуємося. Надія Плюхіна, Сергій Гурин для подій телеканалу НТК.